І, о чудо, там росте кавун. Доброго вечора. Знаєте, що я вирощую по польові культури, а в цьому році, в 23-му, вирішив ще трошки експериментувати з баштанними культурами. Насіяли ми динь і кавунів. Сіяли на селекційному полі. Чого? Того, що насіння якраз получалось десь гектар по півтора з вільних. І ми вирішили спробувати. Але тут ми сіяли в свинячий виск. Сіяли ми 6 червня. Також, як і все це селекційне поле. І вирішили подивитися, як цього буде. А так, як я завжди займаюся дослідженнями, я що вирішив? Я вирішив, що я посадю тут диню, я посію тут кавун вітчизняної селекції, і кавун вирішив, що це буде сортовий, це буде продюсер. А насіння гібридів та талісман відклав на наступний рік. Що ми тут маємо? Я тут зовсім був, думав, що вже все пропало, буде сідірат. Ну, це також непоганий варіант. Але щось тут, бачите, сьогодні в мене 1 серпня, 23 рік. Трошки він виходить. Також диня, ну це не сама здорова, але диньки також є, і диньки йдуть швидше. Тут на цьому кавуні майже нічого не робилось. Тут проведені так само, як на селекційному полі, дві міжрядки. Посіяно і все. Тут були одноразово, два рази фунгіциди. Один раз я кавун як єлі-єлі вилізав. І другий. Можна сказати, що тут майже органічний кавун. Це той кавун, що я можу їсти сам і пропонувати друзям. Тобто, скажімо так, і це було не для бізнесу, а для того, щоб попробувати. Наїсти собі, да, люди кажуть, багато, ну може щось вийде. Далі там покажемо, як воно заростає. І що можу сказати, заросло це буквально за 2 тижні. Пройшли дощі туди-сюди, і отой маленький такий бур'янчик, він виріс. Також, що в цьому році зробив? Тобто, поюзав я цей кавун, трохи знаю, трохи є інформації. Далі я там, може, окремо зніму, тобто я ще працював під препарати, казали, що видержав, він не видержав, ще буду ходити дивитися, але, на мою думку, він витримав. Ну, оце таке поле, що скажу, треба полоть. Поле ми його вже тут тиждень, і він цікаво так заростає, і треба було робити формування. Ми пройшли, зробили, до цього ми зробили формування густоти і трохи пробили в рядочку. Мені, я вважаю, на цей рік дуже ще так підфартило, що з бур'яном більш-менш, що не треба. Але тільки трохи запустили і зразу бур'янчик заростає. Ну, маю надію, що диньки ми поїмо, більш-менш органічні, майже органічні, тому що частина хімії тут була. Ну і може кавунчик до середини вересня він визріє. Ну і буде досвід, як його вирощувати, бо то тільки в Херсоні, тільки так. Маю надію, що отакий за місяць підтягнеться і визріє, а взагалі, то десь я планую, що середина вересня в мене буде кавуни. Ну не дуже рано, якби сіяли на місяць раніше, то на місяць раніше були б і кавуни.